виключу світло, добре? Прислухайтесь до звуків. Чи чуєте ви, як їде машина? Лопатки. Відчуйте лопатки свої. Голову. Здатність сприймати інформацію всіма органами чуття. Зору, слуху, нюху, дотику, руху. Виокремлювати найважливішу. Аналізувати та відповідно реагувати. Це сенсорна інтеграція, у яку вникали учасники тренінгу в навчальній ресурсній сенсорній кімнаті, що діє в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти. Їх надає методичний супровід щодо того, як працювати в подібних просторах. Часто густо буває так, що люди куплять всього багато, і воно, по-перше, і дуже дороге, а не знають, як з ним поводитися. І воно або не використовується так, як потрібно, або просто припадає пилом. І тому наша задача – навчати педагогів і взагалі людей, які працюють в даних просторах, як правильно використовувати кожен із оцих всіх навчальних речей, які в них є. Бо в нас часто думають, особливо батьки, що ресурсні кімнати в закладах освіти – це щось таке, знаєте, як в торгових центрах. Прийшли діти, погралися, погулялися, за ними там хтось подивився, діти собі набрались позитивних емоцій і все. Тут задача зовсім інша, задача корекційна, розвивальна, відновлююча. Чим має бути обладнана така сенсорна кімната? Олена Воротинцева акцентує на індивідуальності. Мусить, не мусить, такого нема поняття і в законодавстві такого немає. Головне, що мусить, вони мусять бути. Чи це кімната, чи це куточок, але в усіх закладах освіти, де організована інклюзія, це садочки, заклади дошкільної освіти чи заклади загальної середньої освіти, вони мають бути обов'язково. Що закупить туди заклад, завдяки, ну, ми її так називаємо вже собою інклюзивної субвенції, яка ходить за учнями, за здобувачами освіти, це вже їхній, на їхній розсуд, тому що всі діти різні, особливості різні, і тому не можемо сказати, що для всіх дітей підійде щось одне. І тому кожен заклад, зважаючи на думки команди супроводу, на то, які психофізичні особливості мають їхні здобувачі освіти з особливими потребами, такі речі вони сюди і закупляють. Фахівчиня додає, така ресурсна кімната має бути в доступі для всіх дітей, а не лише для тих, хто має особливі освітні потреби. Але переважно її використовують для корекційно-розвиткових занять. Вимоги, рекомендації щодо облаштування ресурсної кімнати, методики для проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять із дітьми з особливими освітніми потребами в ресурсній і сенсорній кімнатах, принципи сенсорно-інтегративної терапії – про все це йшлося на тренінгу для освітян Закарпаття. Завдяки тому, що у нас все-таки навчальна ресурсна кімната, то наша цільова аудиторія в основному це педагоги, які працюють із дітьми, які мають особливості розвитку, і усі зацікавлені щодо даного процесу. Сьогодні у нас представники фахівці інклюзивно-ресурсних центрів, у нас є представники адміністрації закладів освіти, тому що саме вони мають побачити, потрогати, відчути на собі, що саме треба закупляти, не аби щось, а саме те, що треба. І також у нас є представники освітянського бомонду, будемо так казати, я їх не побоюсь також так казати, бо тому що люди, які працюють в інклюзії, це люди, які мають знати багато і знають багато. Представники інклюзивно-ресурсного центру Холмківської сільської ради участю в тренінгу реалізовують подарунок від інституту з нагоди свого нещодавнього відкриття, що відбулося в грудні. Певні плани вже втілили, зокрема, встановили сухий басейн та балансувальні точки сидіння, каже виконувач обов'язків директора Вікторія Ігнець. Центр будуть доукомплектовувати. Дітки звертаються до нас і на комплексні оцінки, і на корекційно-розвиткові, тому центр працює. Надіємося, що чим далі, тим більше будемо працювати, включатися в роботу і показувати гарний результат. Вже плануємо закупи, які будемо організовувати на протязі року, тому дуже-дуже добре те, що ми потрапили сьогодні сюди і могли наочно так ознайомитися з деякими елементами, які обов'язково повинні бути. І в інклюзивно-ресурсному центрі загалом, і в ресурсних кімнатах, зокрема. Ольга Михаць – психолог інклюзивно-ресурсного центру Холмківської сільської ради. Каже, такі тренінги дуже необхідні, аби ефективно виконувати корекційну роботу. В основному робота полягає наша в тому, щоб якомога більше
допомогти дитині адаптуватися, інтегруватися у суспільстві, допомогти справитися з якимись особливими потребами, які вони мають. Тобто у більшості це навіть соціалізація, так, це вміння гратися з іншими дітками, це вміння спілкуватися, вміння проявити свої якісь бажання або те, що дитина хоче на даний момент. Тобто, звичайно ж, це є велика увага приділяється корекції поведінкових розладів. Та робота, яка проводиться на сьогодні, в більшості пов'язана саме із такими особливостями діток, які вони мають. Ресурсний центр підтримки інклюзивної освіти діє на базі Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти з 2017 року, а сенсорна кімната з 2020-го. Проте остаточно її доукомплектували в 2023-му, каже директор інституту. На даний момент у сенсорній кімнаті є абсолютно все, що потрібно, щоб проводити навчання із цього напрямку. Це стало можливим завдяки співпраці Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти з Австрійською агенцією з питань міжнародної мобільності та співпраці в галузі освіти, науки та досліджень. Ресурсний центр підтримки інклюзивної освіти, він координує діяльність, але основне це не координація, а діяльність, а це в першу чергу методична підтримка всіх інклюзивно-ресурсних центрів Закарпатської області, яких на даний момент є понад 30, або, можемо іншими словами сказати, майже в кожній другій громаді. Навчальна ресурсна сенсорна кімната – єдина навчальна на Закарпатті. Тут практикуються і студенти, які опановують спеціальну освіту в Ужну.